програма «Хто в домі хазяїн» вітає усіх любителів, друзів наших менших на каналі ТТБ. Сьогодні в ефірі коти. Коти великі, коти маленькі, коти рідкісні, коти реальної і нереальної краси. Усі представники рідкісних і популярних порід в Україні у сьогоднішній передачі, адже ми знаходимося на міжнародній виставці котів у Тернополі «Мурколай». Отож, дивіться, буде цікаво. Кілька сотень пухнастиків під одним дахом у Тернополі зібралися вперше. Сюди приїхали учасники з усієї України. Обирали найкращих котів іноземні судді з Франції, Італії та Польщі. Такі виставки покликані виявити чистоту лінії породи кішки і відсутність агресії, каже Світлана Єлфімова, одна з організаторів заходу і секретар клубу любителів котів «Селіна». По останній асамблеї, Генеральній асамблеї ВЦФ було сказано, що ні один власник кішки, який не має в себе розплідник, зареєстрований у центральному офісі ВЦФ, не може розводити кошенят, не має права. Ці кошенята будуть вважатися безпородними. Дуже добираються ретельно пари. І основна мета – це чистота лінії породи і відсутність агресії. Тому що кішки породисті повинні бути орієнтовані на людину. Повинні бути найкращим другом в сім'ї, які не покусають, не поцарапають своїх членів сім'ї, будуть любити, будуть спокійні, врівноважені, без відхилень у психіці. Чому, власне, дуже важливо не ігнорувати отакі правила? Це дуже важливо, тому що бували такі випадки, і навіть ви бачили, можливо, в новинах, що кіт покусав свою господиню і досить сильно, або кинувся там, вицарапав очі. Ну, того не повинно бути. Це все від таких от безконтрольних в'язок і безконтрольного розведення. Потрібно бути все по правилам, і тоді тварини будуть в хорошому стані, тварини будуть врівноважені, ніхто нікого не буде кусати, царапати, і буде комфортно і добре всім, і кішкам, котами і власникам їхнім. Короткошерсті абісінські, бомбейські кішки, мейн-куни, безшерсті сфінкси, шартрези, шотландські висловухі та ще десятки кішок рідкісних порід змагалися за місце у міжнародному рейтингу найкращих котів «Топ Кет». Цьогоріч на виставці найпоширеніша порода – мейн-кун. Ці коти відомі як найбільші у світі. Світлана Майструк займається розведенням представників цієї породи уже багато років. На виставку до Тернополя жінка привезла свого улюбленця із Рівного. Юстусу лише рік і 3 місяці, а важить велетень 10,5 кілограмів. Світлана переконана, що виросте кіт іще більшим, адже мейн-куни формуються до 4 років. Участь у виставці Юстус бере вчетверте. Звичайно, що тварина, коли ми бачимо, що гарний фенотип, має гарний вигляд, нам хочеться показувати цю тварину. Ми хочемо знати оцінку експертів, знати думку людей, фахівців. І звичайно, ми тоді орієнтуємося, як нам рухатись в нашій роботі в подальшому. Ну і звичайно, ми хочемо, щоб жителі будь-яких міст, куди ми їздимо, щоб вони знайомилися з цією породою. Судді оцінюють котів по стандарту породи. Звичайно, звертають увагу на фенотип, на форму голови, на скелет, на окрас, на якість шкіри. Але хочу вам сказати, що важливо для кота також темперамент, його кондиція. Ну, скажімо так, це має бути така органічна, якби, тварина, де вписується і характер, і зовнішній вигляд. Ну, і, звичайно, породні дані – це, скажімо так, найважливіше. От, власне, про породні дані. Порода відносно в Україні нова. Так, це найбільша кішка із домашніх кішок. Скажімо так, вони досить великі,
Це, напевно, багато хто думає, що це такі агресивні, тому що в них такий трошки вигляд, ну, страшненький. Але вони мають дуже-дуже покладистий характер, вони дуже добрі, вони дуже гарно спілкуються з власниками, з дітками. Для старших людей вони є гарними компаньйонами, їх ще називають котопьос. Це саме за склад їхнього характеру. Вони надзвичайно інтелігентні. Також на виставці красувалися 18 представників ексклюзивної породи абісинів. Це порода, яка взагалі унікальна своїм інтелектом. Стоїть на щаблі, напевно, вище у котячих. Різниця своїм інтелектом і своїм характером. Поєднує в собі риси характеру кота і собаки. Вірна своєму господарю, прив'язана до своїх людей, з якими вона проживає, і їх безмежно любить, і показує свою любов кожен день. Інша надзвичайно рідкісна порода, представлена на виставці – бомбейська кішка. Має, навпаки, доволі малий розмір. Ця порода виведена штучно. Тетяна Сапенко – єдина в Україні, офіційно розводить бомбейських кішок. Каже, відвідує виставки, аби познайомити людей із цією красивою, проте маловідомою породою. Порода іскусственно виведена, тобто хотіли зробити таку маленьку пантеру, тільки домашню. Это бомбейская кошка, она может быть только черного окраса, имеет очень такую блестящую шубку, как норочка. Появилась эта кошка от вязки черной американской короткошерстной кошки и соболиной бурмы. Соболиная бурма – это аборигенное животное, я сейчас могу показать. То есть вот получается соболиная бурма, американская короткошерстная, и получилась вот такая порода бомбей. Порода очень не крупная, мелкая, но мускулистая. Она имеет крупное тело, тяжелое. Их называют еще часто кирпич, обернут шелком. Именно из-за блеска, из-за такого вот сильного телосложения. Характер нежный, ласковый, абсолютно не имеет агрессии, с детками ладит. Единственное, что это, наверное, то, что кошка не переносит одиночество. То есть ей нужна компания. Это или присутствие человека, или кошки, или собаки, или хомячка. Генетически это здоровая порода, со здоровьем все нормально абсолютно. У них шерсть очень гладкая, нет подшерстка, поэтому в доме всегда чисто, нет шерсти. Уход очень простой. Просто резиновой щеточкой или губкой какой-то протирать периодически, и все. Бархоточкой бархатной. Животне в ідеальному стані. Чому обрали саме цю породу? От кожен заводчик правильно чимось керується. Чим керувались ви? У мене до цього були породи Девон Рекс, були екзоти, були шотландці, перси. Але коли з'явились бурми і бомбії, тих вже ми пороздарювали іменно із-за характеру. Характер, повадки – це маленька собачка. Крім того, у мене маленькі діти, і животне дуже добре ладять з ними. Тобто це теж великий плюс. Улюбленець Вікторії Гармаш Джастін Сільвер Стайленс – єдиний в Україні представник породи шартрес. На виставку його привезли із Дніпра. Джастіну лише рік. Однак він уже не вперше бере участь у таких конкурсах. Нещодавно завдяки своєму м'якому характеру кіт здобув нагороду шоу «Темперамент». Це дуже рідка порода, але вона рідка в основному для України і Росії. А взагалі вот для Європи, особливо Франції, це якби, само собою розуміючеся животне. Ну, якби, це достояння Франції, це животне називається. Да. Чому в Україні вони рідкість? Ну, если честно, я не знаю, почему редкие. Дело в том, что это родоначальник британцев. Вот они появились в 14 веке, и потом с этой породы уже появились британцы. Но редкостные, видимо, потому что мало кто знает, нет рекламы, мало, видимо, о них показывают. Больше пошли вот эти, ну, как британская порода, шотландская порода. Какие особенности этой породы? Ну, для он молчалив. У него очень тихий, приятный голос, он не назойлив, вот, он улыбаться умеет. Это вот мы читали, не знаю, насколько это верно, но, по-моему, это единственная порода кошек, которые улыбаются. Кот очень замечательный по характеру. На предыдущей выставке он получил шоу «Темперамент». Вот, очень хорош для семей с детьми, терпелив очень такой. Я же говорю, не назойлив, но, тем не менее, он все время рядом. Он не прячется, он не ищет себе укромных уголков. Вот он, его должны видеть,
он должен быть возле хозяев. Вот такой вот непривередливый абсолютно. Саме шартрез Джастін і став абсолютним переможцем міжнародної виставки «Мурколай». А ось кілька порад, якщо ви визначились із породою кішки і хочете купити кошеня. Ви вирішили собі купити домашнього улюбленця. Ви повинні визначитися, яку мету ви маєте на це. Якщо, наприклад, ви хочете вдома просто домашнього улюбленця і не плануєте мати від нього потомство, значить ви купляєте в класі пет. Що таке пет? Пет – це домашній улюбленець. Це тварина, яка підлягає обов'язковій стерилізації або кастрації. Дуже часто заводчики вже віддають новим господарям саме таких вже кастрованих і стерилізованих, щоб убезпечити від безконтрольних в'язок. Якщо ви хочете розводити, тоді вам потрібно вже довгий шлях пройти від проходження фелінологічних курсів, реєстрації розплідника в центральному офісі ВЦФ, добору пари для вашої кішечки, відповідної теж з документами і правом в'язок.